Женя, ти першу? Розпочалися змагання з легкої атлетики об 11:30. Першим подолав відстань 100 метрів учасник із Рівного Єгор Миколаєнко. Я, мабуть, очікував все-таки, я в хорошій формі, але 100 метрів – це не моя дистанція, я її пробіг чисто для себе, щоб спробувати. А яка ваша дистанція? 400 метрів. Шостий рік поспіль до змагань долучається Олександра Киричун з Іршави. Дівчина розповідає, як готується. Треба постійно займатися, щоб не втратити форму. Літо, осінь, зима в спортзалах. Для початку розминка десь 10 минут, потім ще одна розминка, спеціальні вправи, потім вже бігаємо короткі, довгі. 2x60, 3x80, 2x100, 2x150, 2x200. Або якщо можемо крос бігти, то по цілі вверх, по 6 кругів, або в ліс. Мукачівка Вероніка Чухіна також брала участь у змаганнях. Про підготовку до Кубку Ужгорода каже так. Тренування взагалом йде 2 години. Інколи ми побігаємо, а потім ще робимо силові вправи, а деколи просто побігаємо. Або коли як? Коли, наприклад, дощ, то ми більше силові, або коли холодно. А так бігаємо. У змаганнях з легкої атлетики взяли участь 150 спортсменів. Це традиційні змагання, ми проводимо їх восени. Раніше вони називалися Кубок спортивного клубу Ужгород, зараз називається просто Кубок міста Ужгорода. Приймають участь команди районів і США Закарпатської області, команди західного регіону, це Рівненської області приїхали, СДЮ ШОР і з Львова. До змагань долучилися учасники 2003-2004, а також 2005-2006 років народження. Руслана Гостюк, Олексій Єгоров. Новини на Суспільному.